у культуру, музику, кінематограф, спорт. Вони дійсно вражають, вони є прикладом, вони є натхненням, але читачі Космополіта обрали одного. Я впевнений, що було дуже важко обрати, адже дуже красиві пісні і кльові пісні можна. Дуже симпатичний Володимир Остапчук. Симпатичний кумир. Дуже мужній, який справді кінцівки має. Наша гордість Олександр обрали. Але обрати все-таки довелося, і я запрошую на цю сцену. Відкритих останній на сьогодні ночі номер головного редактора журналу «Космополіта» Олександру Бурицьку. Всем хорошего вечера, спокойного, спасибо вам большое.